На Луганщині СБУ затримала диверсійну групу. Бойовики їхали на БТРах. У них був цілий арсенал зброї. Слідчі встановили, що група мала дізнатися про розташування українських військ спецпризначення. Завдання диверсанти отримували від кураторів зі спецслужб Росії. За створення терористичної організації їм загрожує від 8 до 15 років за ґратами. Ця диверсійна група у складі 8 чоловік на БТР просувалась в бік українських підрозділів. Троє з цієї диверсійної групи висунулись вперед для того, щоб з'ясувати ситуацію, і були заарештовані українською контррозвідкою. Це бойовики десант «Партизан Глобус», які отримали вказівку від полковника спецслужб Російської Федерації з позивним «Змій». Затримані мали при собі велику кількість зброї, в тому числі автомати Калашнікова, гранати.